Кілька студентів вишив з Києва та Харкова 21 грудня прийшли під стіни Хмельницької адміністрації. Таким чином, кажуть, підтримують молодь з різних міст, котрі не згодні з призначенням Сергія Шкарлета на посаду міністра освіти та науки. Ми підтримуємо місто Київ, де сьогодні буде проведена надзвичайно велика акція з різними інсталяціями, і саме вони будуть вимагати його звільнення. А ми підтримуємо, ми хочемо показати, що місто Хмельницьке і Хмельницька область, вона небайдуже до цього відноситься. Як запевняють мітингарі, постать новопризначеного міністра є досить суперечлива. Наукова робота Шкарлета нібито має ознаки плагіатства, а ЗНО він взагалі хотів відмінити. Або ігноруйте, або саботуйте рішення Шкарлета. Я не думаю, що Шкарлет буде довго. Я не думаю, що від таких дій дуже сильно буде страждати область. Усі студенти зізнаються, самі родом з Хмельниччини. А от такий малочисельний мітинг пояснюють пасивністю місцевої молоді. Київський університет набагато краще розвинути студентське самоврядування. Воно більш все-таки краще може впливати на ті чи інші рішення. У нас пасивна молодь. А в нас, в Хмельницькому, все-таки не розвинене студентське самоврядування до такої мети. Тобто вони якось скоріше є такими конформістськими організаціями при навчальних закладах. До гурту підійшло кілька перехожих. Серед них пан Василь, чоловік, каже, дії молоді підтримує, а Сергія Шкарлета вважає недостойним цієї посади. Це людина, яка не вчилася і нічого, і всі свої посади вона здобула нечесним шляхом. І там наукові знання і все. Як тепер студенти мають вчитися достойно? Як кажуть самі студенти, подібні протести пройшли у 14 містах України. Запланували представники вишів іти і до Офісу президента. Тетяна Москальчук, Сергій Криштопа. Головні новини Хмельниччини. ТВ7+.